скандал не вщухає. Оприлюднено автопарк Бариги Гринкевича на 750 тисяч доларів. Трусили голими дупами, аби легше переживати війну. З'явилося цікаве виправдання голої вечірки на Закарпатті. Недоречний гумор. Відомі стендаперки обурили всю країну жартами про вдів воїнів ЗСУ. А блогер-трансгендер закликає до посилення мобілізації. Х'юстон, у нас проблеми. Орбан може зайняти пост голови Європейської ради. І у кінці цього відео поліція затримала відомого співака Фріка за підробкою документів. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам про головні події. Обіцяю, буде цікаво. Геостратег Путін та російське ІПСО знову переграли самих себе. Минулого місяця відбулася секретна зустріч між Україною, її союзниками по G7 і невеликою групою країн глобального півдня щодо мирного плану і потенційних перемовин із бункерним. Як пишуть журналісти Bloomberg, така таємність була частково спрямована на те, щоб країни-учасниці почувалися комфортніше при приєднанні. Таємний формат дозволив провести більш вільне та відверте обговорення формули миру України та планів щодо просування цього процесу. Київ та союзники із G7 підтвердили свою думку про те, що справедливий мир має поважати територіальну цілісність та суверенітет України. Також вони заявили, що цілі російського диктатора Володимира Путіна не змінилися, і він не виявив жодних ознак серйозного бажання вести переговори по суті і не дотримується досягнутих раніше домовленостей. Ще союзники дали зрозуміти, що продовжать підтримувати Україну, а ЄС та США висловили впевненість у тому, що пакети заходів підтримки будуть узгоджені. Україна та її союзники запланували ще одну зустріч ширшої групи напередодні Всесвітнього економічного форуму у Давосі. Київ хоче провести саміт лідерів щодо проєкту на початку цього року, а потім використати його як плацдарм для розробки плану, заснованого на наборі узгоджених принципів як основу для будь-яких майбутніх переговорів із Москвою. Ще із кінця грудня 23-го року інформаційний простір розривається навколо бізнесмена Ігоря Гринкевича, якого затримали за підозрою в обкраданні ЗСУ на суму у понад 1,5 мільярда гривень. Реакція українців була прогнозованою – злість та осуд, що є цілком логічним. Але, як виявилося, не усі розділяють гнів та засудження відносно Гринкевича. Ось ця українська інстаблогерка висловлює людині, яка під час війни обкрадала армію, свою повагу та навіть захоплення. Не вірите? Слухайте самі. Всі це викладають, що ой, він вкрав там мільярд, мільйон, блін, вкрав ЗСУ, типу, туди-сюди. А мене ці люди, от хто це виставляє? Ну я не розумію, от що вам до того? Ну він вкрав собі. А ви не змогли це зробити. А прикиньте, яка має бути голова в сім'ї цієї, щоб це все вони зробили, замутили. Але ось іще один цікавий момент. В одному відео інфлюенсерка висловлює респект обкрадачу армії, а потім каже донатити на ту ж таки армію. Замість того, щоб викладати цю діч в сторісах, краще б донатили напряму пацанам. То за логікою цієї дівчини виходить, прості люди мають донатити на ЗСУ, а бізнесмени тим часом обкрадати цю ж таки армію на мільярди гривень. Мені здається, ця недалека просто хайпує. Але недовго, як то кажуть, музика грала. Сьогодні стало відомо, що Міноборони розриває усі контракти із компаніями, пов'язаними із Гринкевичами. Тут варто показати, який розкішний автопарк німецького автопрому на 750 тисяч доларів має родина Гринкевича. Там і мерседес для дружини за 150 тисяч, а у любого синочка цілих два автомобілі – Range Rover і BMW. Для донечки – BMW X6 вартістю у 120 тисяч доларів, та для себе коханого – мерседес за 150 тисяч. І вишенька на торті – Porsche Cayenne 2015 для скандальної художниці Соні Морозюк, яка є дівчиною сина Гринкевича. Авто обійшлося не дешевше – всього у 50 тисяч доларів. Як вам такий мажорний автопарк? Може, варто ці тачки пофарбувати у хакі і передати на ЗСУ, або поміняти на сотню стареньких автівок, адже цей елітний автопарк належить військовим, якщо розібратися. Напишіть свою думку у коментарях.
Ну а тепер про того, хто таким Гринкевичам допомагав мутити на оборонці. СБУ разом із ДБР викрили колишнього заступника міністра оборони на черговій корупційній схемі. Йдеться про В'ячеслава Шаповалова. За даними правоохоронців, Шаповалов у 2022 році разом зі спільниками закупив для бійців ЗСУ партію неякісних бронежилетів майже на 1 мільярд гривень. Відкати, звичайно ж, собі у кишеню. Цікаво те, що велика партія неякісних бронежилетів для військових, які наразі на фронті і захищають нашу державу, була замовлена в одній із східноєвропейських компаній, бенефіціарами, власниками якої є громадяни Росії. Тобто нажилися на цьому з обох боків. Але ловити В'ячеслава Шаповалова було не потрібно. Той і так уже кілька місяців перебував під вартою через інший корупційний скандал. Так? Так, він керував закупівлями зимових курток для ЗСУ. Підозра в нього висить ще і за ті самі яйця по 17 гривень. Бо ж до відставки за власним бажанням саме Шаповалов займався харчовим забезпеченням армії. Так звані здобутки цього горе-чиновника на війні загалом становлять більше 13,5 мільярдів гривень. І це ще не завершилися усі слідчі дії. Якщо вину Шаповалова доведуть, йому буде загрожувати до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Але тішить те, що навіть запропоновані хабарі службам вже не рятують таких бізнесменів. Зачистка корупціонерів в Міністерстві оборони стала більш помітною для людей. Міністр оборони України Рустем Уміров прокоментував це викорінення та вказав, що це і є ті самі зміни. І згодом ми зможемо ще більше побачити новин про затримання та кримінальні справи. Адже над цим активно працюють у відомстві. Новини про затримання та кримінальні справи, які ви бачите останнім часом, це зміни. Зміни, які буде помітно все частіше. Наповно зміг запрацювати внутрішній аудит Міноборони та оновлена Генеральна інспекція Міністерства оборони. Вони вже виявили багато порушень за останні 4 місяці на понад 10 мільярдів порушень, які були вчинені раніше. Жорстко реагуємо на всі випадки. Тісно співпрацюємо з правоохоронцями та спеціальними службами. Передаємо колегам всю необхідну інформацію. Наприклад, в грудні СБУ у взаємодії з Міноборони ліквідувала корупційну схему на придбанні боєприпасів для ЗСУ на майже 1,5 мільярда гривень. Це те, про що ми можемо говорити публічно. Попереду будуть ще новини. От мені цікаво, тодішній міністр знав про ці схеми? І чи вірите, що судова система проти цих скоробагатьків якісно відпрацює? Пишіть свою думку у коментарях та поширюйте це відео, аби як можна більше зробити галасу навколо цієї проблеми. Трусили голими дупами, бо, бачите, так легше переживати війну. Це про скандальну голу новорічну вечірку на Закарпатті. А точніше про реакцію однієї із колег-організатора цієї вечірки. Нагадаю, що влаштував голу паті митець Андрій Утєнков. Його колега, яка побажала залишитися неназваною, ось як виправдала цю тусу. В чому проблема? Якщо ми всі будемо в траурі, то ми не допоможемо ні нашим захисникам, ні країні. Нам потрібні люди, які будуть відновлювати країну та захищати її. Для цього ми не можемо постійно сумувати та бути в апатії. Я вважаю, що люди, які обирають наразі залишитись в нашій чудовій країні, в якій війна, вони мають сили це витримувати. Вони мають сили бути живими, щоб справлятися з викликами. Щоб бути живими, людям потрібно відчувати радість. Якщо люди нікому не шкодять, в тому числі і собі, вони мають право робити що завгодно. Тож виходить очевидно так. Учасники туси без трусів відновлюють сили. Цікаво. А як вам таке виправдання? Можливо, виправдальниця має рацію? Напишіть, що думаєте про це у коментарях. У мережі, схоже, назріває новий скандал. Цього разу на хвилю хейту нарвалися столичні стендаперки, які вирішили пожартувати про вдів, але жарт дівчат не оцінили. Зокрема, як кажуть, не зайшов жар через те, що стендаперки не врахували воєнний контекст, у якому нині живе Україна. Деталі розповість наша Анастасія Дмитровська. Днями стендаперка Вікторія Таран у ефірі програми «Алкоміки» пожартувала щодо багатих вдів. Під час шоу Таран поцікавилася у своєї колеги, чи знає та, як називають щасливих жінок із грошима. Після чого Таран сама ж відповіла на своє питання і назвала щасливих жінок із грошима вдовами. Втім, стендаперка, жартуючи про вдів, не рахувала нинішнього контексту, за що, власне, на неї і хлинула хвиля хейту. Знаєш, як називають щасливих жінок з грошима? Вдови.
Жарт у суспільстві викликав обурення і нерозуміння. Не залишила це без реакції волонтерка та військовослужбовиця Аліна Михайлова, яка була нареченою загиблого легендарного військового Дмитра Коцюбайла, більш відомого як Да Вінчі. Вита ваші тьолки бруд і гниль, яка має отримати абсолютний кенселінг в суспільстві, а ще й до цього розбиті є**ні. Зі своїми вибаченнями ви можете взятися за руки та піти на**. А тисячам українських вдів, осиротілих дітей та матерів ви сьогодні плюнули в обличчя. Ті самі вибачення, про які говорить Михайлова, дійсно були. Після хейту та засудження стендаперка Вікторія Таран перепросила за свій жарт. Мене звати Віка Таран, і я стендап-комік, який нещодавно погано прожартував про вдів, і чий жарт був невірно істолкований, і, на жаль, він задів почуття українських жінок. Цим жартом я точно не хотіла насміхатися над жінками, які втратили своїх чоловіків, і я точно не хотіла, щоб кожна із вас його сприйняла на власний рахунок, тому що він не стосувався нікого з тих жінок, хто мають чоловіків-воїнів. Це точно не пов'язано з цим. Дівчата, я дуже вибачаюсь перед вами, щиро. Я прошу вибачення у кожної із вас. І я розумію, що цей жарт був невдалий, і в реаліях війни його не можна було публікувати. Тому що, на жаль, він дійсно задіває почуття кожної із вас. Я обіцяю, що надалі таких жартів не буде. Я буду більш детально ставитися до того матеріалу, який я пишу, і те, що я кажу. Відреагували і у клубі «Столичний стендап». Там за жарт теж перепросили, а від стендаперки відхрестилися. Вікторія не є нашим резидентом. Шоу «Алкоміки» виходить не на нашому ютубі. Так, ми винні за публікацію його в нас, бо не вважали, що він може мати контекст про дружин військових. Враховуючи цей контекст, жарт є жахливим. Ми згодні, просимо вибачення. Обурення у суспільстві через жарти про війну – історія, на жаль, не нова. Тому, власне, хочеться запитати у вас. Ви як вважаєте, жартувати про війну нині доречно? І тут тільки питання у тому, як робити це правильно? Чи все-таки ця тема зараз відкрита рана і варто почекати? Пишіть свою думку у коментарях. Поки українці обурено реагували на заяви про 500 тисяч мобілізованих, у мережі дехто починає хайпувати на заявах. Мовляв, вже й 5 мільйонів треба відправляти на фронт. Адже нестачі чоловіків нема, треба просто добре потрусити українські міста. Я не бачу нестачі чоловіків, тому хай потрусять міста українські і ще не 1 мільйон знайдуть. Цим неймовірним експертом у галузі оборони є трансгендерна дівчина Мішель Карась, у минулому Михайло. І вона вважає, що ТЦК усіх має забирати та відправляти воювати. І з думкою, що депутатів деяких теж на фронті не вистачає, я сперечатися не буду. А от із приводу усіх на фронт є питання. Але тут назріло і інше питання. Чи підлягають трансгендери мобілізації? І чи варто їх відправляти на фронт? Напишіть нам свою думку у коментарях. Шкідлива вівця Путіна Орбан може зайняти посаду голови Європейської ради. Мішель йде у відставку, аби взяти участь у виборах до Європейського парламенту. Чого чекати Україні від ЄС під головуванням Орбана? І чи можливо взагалі цього уникнути? Давайте розбиратися. Вітаю, Катя. Є кістка серед горла, цей Орбан. Ніяк він не зникне з української поїздки. Сьогодні він не виступає проти введення санкцій проти свободолюбного Путіна і навіть не планує заблокувати грошову допомогу Україні. Так склалося, що Орбан може стати головою Європейської ради, бо Шарль Мішель заявив, що найближчими місяцями залишить свою посаду, щоб взяти участь у виборах депутатів Європейського парламенту. Хочу, щоб усі розуміли, у будь-якому разі в червні мало бути прийняте рішення про мого наступника. Тож Європейській Раді буде легко зробити так, щоб мій наступник вступив на посаду. За наявності політичної волі є багато інструментів, щоб уникнути Віктора Орбана. Та якщо ЄС своєчасно не призначить нового керівника, тимчасовим наступником буде прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Орбану навіть не потрібно збирати для цього голоси інших лідерів, починаючи з липня 2024 року. Він посідає цю посаду автоматично, щойно та стане
вакантна. Але за часів війни в Україні Орбан своїм проросійським підлабузництвом дістав у Європі практично усіх, а не лише Україну. Тому у фразі про те, що Віктор Орбан може тимчасово обійняти посаду ВО президента Євроради, ключовим є слово «може». Голосування на євровиборах відбудеться 6-9 червня. Перше засідання нового Європарламенту очікується в середині липня, тож відтоді Європейська Рада буде обезголовлена. І аби Орбан не посів крісло навіть тимчасово, лідери ЄС спробують одним пакетом визначити імена трьох найвищих керівників євроструктур. Це новий президент Євроради, президент Єврокомісії та очільник європейської дипломатії. Спроба домовитися про цю трійцю відбудеться наприкінці червня. А якщо станеться щось катастрофічне і навіть тут не вдасться домовитись, є можливість скликати ще один саміт на початок липня. На всіх цих переговорах головуватиме Мішель. Передбачити, хто буде новим головою, наразі неможливо. Точно будуть говорити за італійським технократом та екс-прем'єром Маріо Драгі. У 22-му році він був лобістом надання нам статусу кандидата. Не можна виключати також когось із держав Балтії, які ніколи не обіймали топ-посад у Брюсселі. І не варто боятися вето Орбана. Тут для позитивного голосування достатньо кваліфікованої більшості, яка мало того, що проукраїнська, так точно не проугорська. Пам'ятаєте ось цього кадра, або, як він сам себе називає, народний артист України Андрій Мацевко? Я вас не чую! Цей артист прославився ще більше 10 років тому, виступивши на вокальному шоу «X-Factor». Однак прославився скоріше як фрік. Ой, мереко, розкажи мені, мереко, сонце так росте далеко. Після шоу він став досить популярним і, незважаючи на свій, скажімо так, специфічний талант, навіть заробляв на весіллях. Чого це раптом ми згадали про нього? Як виявилося, напередодні його затримала поліція Івано-Франківської області, бо він уже 2 роки знаходиться у розшуку. А все після гучної історії, що трапилася у 2021 році. Тоді ЗМІ повідомили про те, що Мацевка затримали у столичному метро із підробним пенсійним посвідченням. Він намагався скористатися послугами громадського транспорту за фальшивим документом. Тепер же на гори артиста чекають, хіба що, гастролі у СІЗО. До речі, нагадую, у нас з'явився TikTok. Там, крім новин, багато залаштункових моментів нашої програми. А поки підпишіться на наш канал «Україна сьогодні» і натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. Для нас це важливо. Побачимося.